Жінки, як годинники, найточніше відбивають плин часу. Бувають механічні, сонячні, наручні, гучні й беззвучні, педантичні, атомні. Звикли розбирати себе на коліщатка. Часом згублять одне і довго не можуть стати до ладу. Мають маятник, що запускає цей механізм безупинного колування, вагання в собі. Задають власний ритм, ту неповторну ходу. Накручують себе, наче будильники, переводять стрілки, плутаються між літнім і зимовим часом. А часом відчувають, як у грудях щось дуже голосно б'ється. Можливо, там схована годинникова бомба, вдала замаскована у пісок, у їхніх фігурах пісочних годинниках. І годі шукати, де там детонатор, якщо ти так близько, що чуєш цей бій, надто пізно тікати.